Борисовим та Дімою Білобровим на Києві ФМ Отже, вітаємо всіх, хто долучився до прямого ефіру Києва ФЕМ Діма Білобров, Олег Борисов. Ми для вас працюємо самого ранку. Це програма Київ голос. Працюємо нагадаю у прямому ефірі. І цей ефір, окрім того, що ви можете чути в ефірі на хвилях 98 вісім Так само можете бачити в ефірі телеканалу Київ. Привіт усім і дякую, що залишаєтесь разом із нами. Ну, і можете ставити ваші запитання. До речі, також на 098 009 98 98. Це номер нашого вайбера. Також об. Обов'язково телефонуйте 044 33 30 98. Також ми почуємо ваш голос і ваше запитання онлайн в прямому ефірі, і ви самі озвучите все, що хочете сказати. Ну і безпосередньо таким чином ми будемо тримати з вами комунікацію, тому що у нас у гостях сьогодні депутат Київради. Це Олександр Погребиський, це депутат Київради від фракції ЄС. Пане Олександре, наші вітання. Доброго дня. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Отже, ми зокрема сьогодні будемо говорити про коронавірус безпосередньо про коронавірусну кризу, що Київ робить для того, аби допомагати малому середньому бізнесу, аби все ж таки е, попереджувати розповсюдження коронавірусної інфекції. Тому я ще раз нагадаю, ваші питання можете ставити або телефонувати у прямий ефір на Viber або на стаціонар. Значить, номер нашого Viber, повторюю ще раз: 098 009 98 98. Ну і номер стаціонару без, без перешкод, такий самий, як завжди: 044 33 30 98. Багато цифр ми <laughs> збиваємося постійно, пане так. Олександре е... дім. Маєш перше питання? Ну Як давайте одно? так. Е... Бо насправді... я маю безліч насправді питань. Насправді так, мене перше запитання. Якщо можна, я б хотів почути ваше ставлення до тих заходів, які були запроваджено щодо боротьби з коронавірусом у Києві. На ваш погляд, чи вдало, чи не вдало? Наскільки взагалі варто і надалі продовжувати такі е... жорсткі заходи? Цифри, статистика, яка нам кожного дня і кожну добу надходить, вона говорить про те, що ці заходи необхідно вживати. Це не пов'язано з тим, щоб комусь нашкодити, чи там бізнесу, чи людям по логістиці і таке інше. Це в першу чергу є відношення до життя та здоров'я саме людей. На жаль, сьогодні, от я отримав нові цифри за минулу добу. І в нас виходить, що кількість госпіталізованих людей і кількість одужавших вона абсолютно різна. Тобто кількість госпіталізованих знов ж таки перевищує кількість одужавших. А це говорить про що? Це говорить про те, що в лікарнях місць вільних не стає більше. Їх навпаки зменшується. А це говорить не тільки про як ми звикли всі чути ліжко місця. Це говорить про додаткове навантаження на лікарів, яких і так не вистачає. Хочу зазначити, що за останній рік. В Україні взагалом 60 тисяч лікарів покинули територію України. Просто вдумайтесь в цифру. Це говорить про те, що людей, які будуть лікувати, боротись, стає менше в Україні. Ну це проблема більш державного рівня. Це питання до Міністерства охорони здоров'я і до нашого з вами законодавця, тобто парламенту. Але виходячи з цієї ситуації, не обмежувати, наприклад, логістику чи не обмежувати. В рамках безпеки там я не знаю роботу ресторанів і якби місць там, де велике скупчення людей. Ну, на мою думку, це вже злочинно не робити цих речей. Оскільки я ось порахував за останній рік як учасника, то да, вже від коронавірусу в Україні загинуло більше людей, ніж на фронті. Ну, послухайте, це просто десь цифри майже в два рази більше. Тому теж ті інструменти, які має місто, це як мінімум обмеження, різке втручання да в погіршення епідемситуації, вони мають працювати. а Давайте тепер про обмеження. І ну я особисто це сприймаю. І для мене, звісно, якщо обирати між пріоритетом здоров'я чи заробіток, зрозуміло, що здоров'я найважливіше у житті. Втім, деякі маршрутники, приватні перевізники, ви були свідком того, стали проти через те, що ну вони, по-перше, відмовились дотримуватись цих обмежень карантинних, попри те, що затверджено нині і кабміном, і Віталій Кличко Маркиєва так само це підтвердив. 50% не більше посадкових Міст у громадському транспорті, маршрутники це робити відмовились, і 100% повністю заповнюють маршрутки. І ще більше того, вони сказали, що будуть підвищувати вартість проїзду до 10 гривень. Що робити? Тому що знову ж таки тут і маршрутників розумієш, приватних перевізників, що заробляти треба, працювати треба. І тут одночасно розумієш медиків, яким навантаження ще більше за розповсюдження коронавірусу. Ваша позиція, можливо, вашої фракції є позиція. По цій проблемі я вважаю. Ну послухайте, підвищувати ціну на проїзд через те, що вам вводять якісь обмеження, ну це називається шантаж. А якщо ви втрачаєте гроші, якщо ви втрачаєте причина втрати гроші, це ж причина не те, що, наприклад, місто. Не надало якісь гарантії, чи не дало можливість ці гроші заробляти, чи було умови, які, наприклад, просто через якісь окремі бажання міської адміністрації. Послухайте, згадайте, 2014 рік. Згадайте, як всі об'єднано боролися проти розповсюдження російської весни. Тоді ніхто не не йшла мова про те, що там, наприклад. Ось хто нам компенсує якісь кошти компенсує. Ви згадайте, яка кількість благодійників була на допомогу Збройним силам, добровольцям і таке інше? Бо чому Бо було чітке усвідомлення у людей, що для того, щоб побороти щось чи е, е, якимось чином зберегти е, територіальну цілісність, всі мають об'єднану да розуміти проблему і об'єднано з нею е, боротися. Така сама ситуація. Я вам тільки що наводив цифри щодо кількості людей, які померли від коронавірусу. Ну, якщо вибачте, можна при я перепрошую. Почнемо... Все ж таки, як завадити маршрутникам у даному у даному контексті, завадити якщо маршрутникам треба. підіймати ціни. Якщо треба дивіться, завадити, дивіться, є прості елементарні речі: не треба починати розмови з шантажу. Да? ці розмови не мають відбуватись публічно у стилі я обмежу. Ми обмежуємо у зв'язку з. Такими та подіями, да з такими та статистикою, вам такі речі в свою чергу йде публічна відповідь. Тоді ми піднімаємо проїзд. Такі речі так не робляться. Проводяться відповідні зустрічі з представниками відповідних перевізників, і знаходиться консенсус. Консенсус може бути абсолютно різний. від, наприклад, якихось гарантій від міста на компенсацію там на якийсь визначений період, да період саме цієї червоної зони і цієї кількості захворюваності. Може бути будь-яка там будь-які елементи домовленості, які досягаються ну просто двома сторонами. Розмови у такий важкий час, саме в місті Києві, в стилі шантажу, ну вони є на мою думку неприпустимими. Я нагадаю, що Олександр Погребиський, депутат Київради фракції ЄС у нас у студії, працюємо у прямому ефірі. Тому кожен наш слухач або телеглядач може долучитися до нашої розмови, написати своє питання на наш студійний вайбер. Номер якого дуже простий: 098 009 98 98. Ну або ж можете зателефонувати у прямий ефір. 044 33 30 98. Ну і в продовження теми. Пане Олександре, раз ми заговорили вже про фінансову підтримку, навіть. Можливо, фінансову підтримку там маршрутникам, приватним перевізникам, ну, байдуже в даному випадку, що Київ на майбутньому засіданні, які рішення прийматиме щодо підтримки малого, середнього бізнесу, приватних підприємців і так далі. Чи є вже це у планах? Е, на жаль, я поки що не бачу в порядку денному питань, пов'язаних з маршрутниками і таке інше. Є багато нагальних питань пов'язаних з. Виділенням коштів з резервного фонду на закупівлю медобладнання додаткового в лікарні і це є дуже актуальним питанням, бо його катастрофічно не вистачає у зв'язку з великою кількістю людей, які захворіли, з збільшенням хворих у лікарнях. А це значить, що треба більше обладнання, більше ШВЛів, більше кисневих концентраторів і таке інше. Тому це першочергові нагальні питання. Можливо, позачергово буде вводитись. Позапланово буде вводитись проєкти рішення, як невідкладні, пов'язані з підтримкою саме маршрутників, але знову ж таки, це залежить від спілкування. Зміни характеру спілкування самих представників цих транспортних компаній з самим містом і розуміння проблеми загальної, що вона стосується кожного з нас, не тільки там втрати заробітків у маршрутчиків, а ще й життя та здоров'я у людей. Я думаю, що такі проекти можливо будуть винесені на розгляд. До Київської міської ради, але ж знову ж таки нагальними є питання медицини, питання здоров'я, оскільки на центральному рівні ці питання не вирішуються зараз. Нещодавно ну, Київська міська рада раніше виділяла гроші з бюджету для того, щоб якимось чином затримати лікарів, які виїжджають про що я казав раніше, за кордони їх 60 тисяч на секундочку за рік виїхало по всій країні. Місто виділило з бюджету додатково кошти для того, щоб Доплати робити лікарям медсестрам і молодшому медичному персоналу, і це дуже важливо. Це вдалося нам втримати людей на тих позиціях, які вони є. і Вони продовжують борьбу. боротьбу. Боротьбу вибачаюсь також. Містом були. Закладені часто чую від багатьох людей багатьох киян таку фразу, що ось обіцяли, що місто закупить вакцину, і нас киян провакцинують. Все, що могло місто зробити для того, щоб вакцина при можливості її закупівлі містом була негайно оперативно закуплена. Місто зробило, місто зарезервувало кошти для закупівлі цієї вакцини. Але місто не має юридичних підстав самостійно без держави купляти у виробників ці вакцини. Є чітка політика у великих виробників, які є постачальниками вакцин. Це і Pfizer, і Sinovac, і будь-які інші вакцини, про які ми чули, що вони продають чи, чи підписують угоди е безпосередників, виключно з державами. Бо бо питання пандемії це питання вирішення цієї проблеми на рівні держав світу, а не окремих е, персон. Можливо, коли ця ситуація в світі зміниться, тоді буде мож, можливість там купувати е, приватним компаніям, приватним лікарням і таке інше. Але ці кошти вони зарезервовані і вони чекають свій час. Якщо державна влада дасть змогу місту. Без її участі зробити такі закупівлі, то я впевнений, що вони будуть зроблені негайно, адже все для цього вже було зроблено саме від міста, все, що залежало. От ви сказали про ліжко місця. Ми крокуємо фактично до того моменту, коли в нас вони закінчаться у Києві. Чи планується зробити мобільні шпиталі? Наприклад, я знаю, що деякі. Приміщення вони вже зарезервовані давно цю резервацію ніхто не знімав, такі як, наприклад, палац спорту для збільшення кількості ліжкомісць, але це вже. Розумієте, це вже коли катастрофічна ситуація буде в місті, і людей просто треба буде класти і ізолювати. Але ж ми маємо розуміти одну просту річ: що збільшення ліжко місць це не значить збільшення лікарів, і це велика проблема на даний момент. Ось наприклад, якщо ситуація буде погіршуватись такими темпами і надалі, то я думаю, місто прийме міри негайно і буде шукати додатковий медичний персонал для того, щоб обслуговувати місця, такі вони зарезервовані вони є, і розуміння, яких облаштовувати, теж є. Скажіть ще хотів би поставити вам запитання з приводу того, наскільки взагалі планується, якщо є такі плани щодо продовження карантину, чи підтримуєте ви їх, чи ви думаєте, що от варто 9 квітня і баста, і ми виходимо вже? Послухайте, які б цифри не питання? Були? Тут питання не в датах, тут питання не в. Продовженнях чи не продовженнях тут питання: наскільки буде змінюватись ситуація по статистиці, по захворювання і по летальним випадкам від коронавірусу. Якщо вона буде погіршуватись, то Подобається нам чи не подобається, то такі заходи вони будуть продовжуватись, і я не виключаю, що буде розглядатись можливість щодо посилення таких заходів, тому знову ж таки звертаючись і до слухачів, будь ласка. Користуйтесь масками, користуйтесь санітайзерами. Це не, не, шу, не якась там не якийсь заговір е, світових якихось там е, груп чи щось таке. Від цього реально хворіють люди, і від цього реально вмирають люди. Я сам перехворів е, на кінці минулого року, захворів і досить таки тяжко хворів на цю хворобу. Я ніколи в житті так тяжко не хворів. Хоча займаю спортом, не вживаю алкоголь, там займаюсь фізкультурою. Це не Жарти треба відноситись до свого здоров'я абсолютно правильно. Тому, користуючись нагодою, ще раз звертаюся до слухачів, будь ласка, користуйтесь всіма методами убезпечення себе від захворювання саме на цей вірус. Якщо подивитися на вранішні дорожні карти, так звані вакцинації, наприклад, у Сполучених Штатах Америки, наприклад, у Каліфорнії, Арнольд Шварценеггер знімав у свій інстаграм, як він вакцинується. Звичайна парковка, наприклад, як МакДрайв заїжджають автомобілі по каву. Просто медики стоять такі мобільні шпиталі, приходить медик, колить вакцину і всі проїжджають далі. Чи бачите ви е, таку ідею впровадження у Києві? Наприклад, на тих самих там якихось каових майданчиках, на парковках, зробити такий прямий проїзд, щоб прямомісінько в машинах людей приходити і вакцинувати? Чи розглядає таке місто Київ? Поки що мені таке я такого не чув Насчет розгляду таких питань саме на рівні адміністрації міста Києва, але наскільки мені відомо, в США це роблять навіть звичайні волонтери, люди, які просто є добровольцями для того, щоб прискорити процес вакцинації, для того, щоб прискорився процес колективного набування колективного імунітету. Якщо тут же ж залежить ще від кількості вакцини і наявності цієї вакцини, якщо у нас буде наявність Ність цієї вакцини велика. Якщо вона буде покривати велику кількість людей, не так як зараз, що у нас черги там на 15 на 20 років розписуються. То звісно, я думаю, що це вже на рівні держави має бути відповідна політика з залученням, звісно ж, і місцевої влади щодо організації якнайшвидшої вакцинації населення. На жаль, зараз нічого немає натяку на такі роботи, адже вакцини немає. Ну, наприклад. Та що є вакцина, місто її не не розпоряджається. Це відбувається на рівні на центральному рівні. Відповідна організація щодо вакцинації відбувається на рівні Міністерства охорони здоров'я, і цим займаються медики, медичні, медичний персонал, тобто. Пришвидчення в цьому плані, щоб найшвидше використати вакцину, я не бачу, щоб там залучались окремі якісь сили, чи було бажання залучити їх чи звернутись до міста. На жаль, такого я не чув і про такі випадки не знаю. От те, що ми зачепили вакцинацію, дуже добре. Я от зараз встав у чергу, і чесно кажучи, те, що я дізнаюся по неофіційних каналах, дещо бентежить. Ну, по-перше, питання таке: наприклад, мені кажуть, ви можете запитати. Писатися через додаток діє, але варто це зробити неофіційно. Неофіційно прийти до лікаря, неофіційно стати у чергу. Бо людей на вакцинацію, які відмовляються, їх надбагато, і ще це зачепляє чомусь медиків. Це принаймні те, що я чув. Я не можу на 100% казати, що це точна інформація, але те, що відомо, мені принаймні, і можна прийти і поза чергою вакцинуватися. Яка зараз реальна ситуація? Наскільки от те, що я розповів, відповідає дійсності? Ви абсолютно вірно, я так само спостерігаю за процесом і таку саму маю інформацію. Наскільки мені відомо, поза чергою йдуть там військовослужбовці, знову ж таки, медики, учасники війни, до речі, громадські діячі, публічні діячі, які мають таку можливість поза чергою. Наскільки відомо всім, да, вакцинам і сама упаковка вакцини дозволяє зробити 5. Щеплень одночасно. Якщо вона розпаковується, то чотири там за чергою одна людина, чотири треба використати до кінця там визначеного періоду, бо вона пропаде. І як правило, людей, які йдуть поза чергою, намагаються вставити в цей список із чотирьох персон додатково. На жаль, медики да, масово відмовляються. Ця ситуація знову ж таки зараз не покращується в цьому в цьому напрямку нам пояснює, що це в цьому є корупційна складова. І політичний і підтекст. політичний підтекст Саме так е, можливо, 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 е, є, враховуючи наші реалії. Да, можливо, така корупційна складова є. Е, я не виключаю там, я не є слідчими органами і не можу відповідати детально на ці питання. Але я не виключаю таку можливість. Що стосується е, політичного підтексту, не досить зрозуміло для мене, в чому він спостерігається. Адже для мене. Мене те, що я бачу, буквально всі політичні сили зараз виступають за як на швидшу вакцинацію населення, і не бачу проблем на політичному підґрунті щодо цього. А до речі, Петро Олексійович змінив своє ставлення до вакцини Ковішилд? Чи відомо uh, щось цього про коли проведу? він її я про назвав? Я просто я просто не пам'ятаю, щоб це була думка Петра Олексійовича. Здається, Петро Олексійович процитував слова ну та медик якогось з лікарів, він і це так. не не стосувалося його особистої думки. Тому тут не зовсім точне питання. Що стосується, наша політична сила завжди підтримувала вакцинацію, завжди підтримувала якнайшвидше. Наша політична сила проводить паралельно переговори з різними представниками різних країн і представниками виробників для того, щоб допомогти збільшити кількість вакцини у нас в країні і при можливості. Допомогти державі провакцинувати якомога більшу частину людей, тому в цьому плані звинувачувати нашу політичну силу ну, є недоречно. Рік тому, якраз на початку карантинних заходів, ось цих цих на на початку пандемії, лідер фракції Єдність у Київраді Олександру Мельченко він сказав, що. Київ безпосередньо має усі можливості, аби зробити власну вакцину. Чи чули ви щось про таке? Чи йде мова про створення української вакцини у Києві? Нам до речі, часто пишуть на наш вайбер. Буду вакцинуватися виключно українською вакциною. Я після заяви Олександра Олександровича Мельченка більше не чув і не бачив якихось зрушень в цьому напрямку щодо? Того, щоб Київ розробляв власну вакцину, ну по-перше, такі питання вирішуються не на рівні міста, такі питання вирішуються виключно на рівні держави. Я нагадаю, що і Володимир Олександрович, президент України, теж багато давав обіцянок щодо розроблення і навіть там деяких премій, виділення коштів стосовно вакцини, але все це ну якби. Зупинилось тільки на розмовах. На жаль, ніяких результатів чи якихось проміжних даних стосовно цього ми з вами не чули і не бачили. Тому говорити про те, що місто окремо може щось розробити і якнайшвидше. Ну як на мене, це виключно популістські заяви, які не мають підґрунтя під Ну, Якщо більш узагально подивитися, чи може Україна створити власну вакцину, знаючи потужності, тому що насправді фармацевтичних компаній у нас безліч. В Фармацевтичних компаній безліч, але хочу зауважити, що вакцину. Вакцину розробляють не фармацептичні компанії, а вчені, да, які чітко розуміються на мікробіології, на вірусології і таке інше. Фармацептичні компанії виробляють, да, ми звикли дивитись на них в рамках ковіду, там, там і чути в більш, більшості щодо фармацептичних гігантів, там які мають змогу тримати тих же вчених, які розробляють нові ліки чи нові. Вакцини і таке інше на жаль, в нашій країні я про таке не чув. Але в нашій країні є відповідні університети, є відповідні вчені, які мають змогу і можуть розраховуючи на їх знання, займатися цим питанням. Чи є відповідне фінансування, чи достатні вони, я би так правильно сказав, це фінансування на рівні держави для того, щоб така робота прогресивно просувалася вперед. Це вже велике питання, а вже ж його немає. Тому і відповідно. Це це на державному рівні проблема, що наша наука, наша вітчизняна українська наука не розвивається, як це відбувається, наприклад, там в Сполучених Штатах Америки чи в інших країнах, чи в Європі, наприклад, так. ще поточнення коротке. А на вашу думку, чи можливо логічно купити ліцензію на якусь із вакцини виробляти її на місці? Знову ж таки, купити ліцензію це одне питання. Інше питання, чи є потужності в країні для того, щоб виготовляти цю вакцину. Спеціальне обладнання, спеціальний персонал. Ну, Персонал це таке. Персонал можна навчити, тим паче, що вчені в нас є, є кому швидко вчитися робити це. Питання бажання, питання розуміння і питання. Знання варіантів виходу з цієї ситуації. Я маю на увазі ситуації з ковідом, і саме в такому ключі, тобто налагодження виробництва тут. І тут ж, ж таки дипломатична робота на державному рівні, бо не кожен виробник захоче просто так там давати комусь ліцензію. Виробник, якщо дає ліцензію, він має бути впевнений в тому, що роботи відбуваються саме за тими правилами, які передбачено технологічно самим виробником. Вони не порушуються. А якщо розуміти ступінь корупції, яка тільки зросла за останні роки в Україні, то я думаю, навряд чи такі виробники а, мають чи горять бажанням а, надавати такі ліцензії саме в нашій країні. Це багато питань, які з цим пов'язані, не тільки медичні і, і, наприклад, там виробничі якісь, враховуючи на інформаційний розголос, ми бачимо у деяких країнах Європейського Союзу, навіть вже беруть на розгляд. Mm. Ні, не кажи у назву, будь ласка. Ні, я скажу. Я маю це Г. мається Г, так, ну е, російську, російську вакцину. російської В, так беруть на розгляд, якщо вона пройде ліцензування, можливо, європейський союз, деякі країни будуть її закуповувати. Можливо, це не точно, але враховуючи на те, що великий дефіцит вакцин, навіть же почали розглядати В. Чи є вже чітка забетонована позиція безпосередньо фракції ЄС у Київраді щодо можливості В в Україні або в Києві, хоча я нагадаю, Кабмін на офіційному рівні заборонив ліцензування російської вакцини. Друже, я маю це спитати, тому що все ж таки ми бачимо ситуацію. Бачимо, як там в європейському О, союзі. Дивіться, ми навіть не розглядаємо таке питання, тобто нас навіть немає в уяві, що є така можливість в нашій країні. Просто я чув те, розглядати... бачите, як змінилася позиція в європейському союзі в деяких країнах, Коли... слухайте нещодавні там заяви президента нового президента Молдови. Має Санду, звісно, вони так трошки шокували і, на, і нас, і я про те, тому ставили. числі українців. А, але я не знаю наскільки така критична в Молдові ситуація з вакцинуванням, що вони навіть розглядають це питання. можливо, це і є це, політичне це питання. питання ось е, хотів зауважити це питання скоріш політичного характеру, аніж е, медичного, да чи вирішення е, пандемічних наслідків чи там вирішення захворюваності в країні. І я думаю, що такі заяви, які ми чуємо, вони нам на, на на відсотків 90 саме є політичними. Ну і ще раз підкреслимо: Україна чітко стоїть на своєму. Жодної російської вакцини Спутникве лише перевірені європейські. Дякую вам дуже, пане Олександр, що ви долучилися до ефіру. Я нагадаю, що Олександр Погребицький, депутат Кивради фракції ЄС, був у нас в гостях. Ну і як пан Олександр на початку програми закликав усіх носити масочки. Ми з Дімою Білобровим закликаємо усіх, окрім того, що носити масочки, дезінфікувати руки. Власним прикладом ми це й зробимо. Uh, Радіо слухи шоус радірадіо слухачі почують пшик. Може, так. і не почують, можемо так. його так О, зробити. Так. Пш -пш -пш. Да. Ми на власному прикладі показуємо, що варто дезінфікувати руки. Тримати... І ми тут вакцинуємо все постійно. Вакцинуємо. Перепрошую, дезінфікуємо все постійно. Дезінфікуємо, так дезінфікуйте ручки, носіть масочки, дотримуйтесь дистанції зайвий раз. Не виходьте до публічних місць. Маю на увазі це громадський транспорт, маю на увазі, де велике скупчення людей. Залишайтесь здоровими і залишайтесь щасливими. А якщо бухайте Олега Борисова, А якщо будете здоровими, будете і щасливими. Дякую, що були разом із нами. Це була програма Київ Голос Діма Білобров. Олег Борисов, дякую, що були разом із нами ще раз і буду дякувати до тих пір, допоки мені не набри.